Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині в такий визначний шевченківський день, звичайно, треба говорити тільки про поезію. І тому ми запросили в студію лауреата Шевченківської премії, видатного, я б сказала, навіть геніального, хоч зараз він мене може буде навіть бити в цій студії за це, Павла Гірника. Добрий вечір, Паш. Добрий вечір. Ну що, не будеш мені давати якусь прочухана, що я назвала тебе геніальним? Ну, в прямому ефірі ні, після нього. Павло, ти знаєш, хто тепер цього року лауреат премії Шевченківської? Знаю. І хто це? Іван Новковець. Мій дуже давній побратим, прекрасний поет, видавець Абаба Галамага. Це ж його видавництво, де він... Воно просто фантастичне, правда, це видавництво? Да. Особливо для дітей. Да? Ні, то в нього ж просто була... Була умова, що він іде не по втрачені душі, які там, які вже не можна порятувати, а за дитячі. Іде не сам, а дає їм світову літературу в дуже гарному перекладі українською. Чекай, я тебе зловила про втрачені душі, які вже не можна полікувати. Ти думаєш, що в нас зараз більше це втрачені душі, яким уже нічого не дасиш? Ну, в усякому разі нічого не переконаєш. Ну, а чи треба взагалі переконувати? Мабуть, що не треба, але ж переконують. Якби можна було спинитися і нікого не переконувати, щоб... Хтось жив, як він живе, і нікому не заважав. Це було б ідеально? Ну, я б не сказав ідеально, але хоча б було б мирно. Хто там воює з Донбасом? Ну, ті, яких ми не переконали? Нам ні. Це ті, яких ми переконували навпаки. Ага. Не треба було їх переконувати, дати їм час, повільний. Вони б самі до себе прийшли. Ти в цьому переконаний, що вони прийшли би самі до себе? Може, в них такий шлях, що вони ніколи б не прийшли? Не знаю. Не знаю. Але знаю, що переконання викликає відсіч. Переконання силою. Тобто да, таке, я б сказала, гвалтовне переконання, да, але да, якщо так повільно, інтелігентно. Ну то будь ласка, тобі хто не дає. Ну то я так і роблю. Ну то будь ласка, це вже мене переконало. Скажи, Павло, а от це таке поезія, наскільки вона може виховувати? Як ти взагалі думаєш? Ну якщо ми говоримо про Шевченка, як... Ні, ми говоримо взагалі про поезію. Поезія – це коротко, сильно і страшно. Поезія – це біль, це мука, це як народна пісня. Коли болить, тоді поезія. Коли гопачки, то це, вибачай, весілля. Коли вже випили, всім все одно. То виходить, що багатьом зараз все одно? Тому що поезії вони не хочуть чути. Не те, що не хочуть, не можуть. На що говорити не хочуть? Не можуть. Сьогодні, чому? Не можуть, бо сьогодні поетів хороших, більше хороших слухачів. Є кому писати, нема... Ти просто говориш афоризмами. Є кому писати, нема кому слухати. Ні. А кого би ти, до речі, назвав в Україні з тих, кого треба насправді послухати? Ну, може, хай одиниці, але вони все-таки послухають. Живих чи мертвих? Ну, звичайно, живих. Василя Герасим'юка, Юрія Остовершенка, це з мого покоління. Іздрик тобі подобається? Я його не читаю, бо ненавіжу. Чого? Бо не читаю ти того. Бо він, розумієш, він бавиться зі словом. Бавиться, але гарно. Ну це тобі гарно, а мені ні. Пишіть поезію і бався з Іздриком. Ну, я, до речі, так, да, це можна робити. Це може робити будь-хто насправді, який має трошки хоч хист. Тільки не я. Мені це не дозволено. Звичайно, бо ти ж геній. Ми ж тільки що сказали. Не тому, зараз ви говорили, то я вже вам мушу. Я не геній, я не можу. Я коли пробую, то воно в мене все звук валиться і все в грубку.
Ну, не можу я бавитися. Тобто виходить, що ти пишеш тільки тоді, коли болить. Як тобі пояснити? Ну, от коли пишеться? Коли? Коли справжнє з'являється? Коли жінка достала, тоді й пишеться. Ну, тоді теж болить. Тоді зараз ти мене достала, я прийду додому, та й напишу. Але напишу вірші не в те, що ти погана чи добра. А напишу вірші про небо, про землю, про воду, про вогонь. Але щоб це написати, це треба його почути. Це треба вночі вийти босим на сніг і подивитися на небо, або яке безмісячне, або яке зоряне. І треба вийти саме босим і постояти на тому снігу. Ну, ти говориш про якісь такі фізичні навіть відчуття, не говориш зараз про душу. Інакше, ну, як я можу написати про війну, як я там не воював? Якби я лежав, от мій батько писав про війну, і в нього котимо гармати на руках. Це, ну, це не видумаєш, розумієш? Є придумана реальність, яка навколо нас. А є ця реальність, яку ти маєш пройти. Я, на жаль, не можу там бути в зв'язку з трошки з хибами здоров'я. А хотів би? Хотів би полягти. Хотів би. Хочеш бути героєм? Ні. Хочу просто, щоб за мною хворим ніхто не ходив. Ну, а як весь патріотизм? Що хіба йшов би без цього? А що без патріотизму? У мене 940 гривень пенсія за всі мої заслуги. Ти навіть до лікарні не доїдеш за ці гроші. А не дай Бог, щось станеться там, ну, навіть малесеньке. Значить, хтось за мною має ходити. Або треба проситися, хай держава дає. Ну, бачиш, Павло, ти завжди відкидав цю державу. Хто казав, що ні, держава нам не потрібна, ми самі собі держава. Ну, при чому тут це? Відкидав я чи не відкидав? Просто, держава – це держава, це апарат примусу. От вона мені сьогодні… Дала пенсію 900 гривень. Да, і я не скаржуся, я не пишу президенту, і не пишу, що дайте мені більше. Я спостерігаю. Ти просто хочеш полягти. Ну, це найкраще. І ще би хотів, щоб в мене дві шаблі були в руках, і я би пішов отак, наопашки. Хотів би, але вже сил тих нема. Хоча вмію. Правда? Наполовину. Бачу, ну, не так вмію, як вони, але двома шаблями пробував і не порізався. Ну, жаль, мені здається, що шаблі там проти градів навряд чи підуть. Часи не ті. Раніше один на одного йшли, а зараз снаряди за 30 кілометрів літають і вбивають невинних. Що з того боку, що з цього. От, Павло, ти часто говориш про час теперішній, ну, принаймні в розмовах наших, про те, що він зараз такий швидкий і не якийсь несправжній, правда? Ні. Як би ти його характеризував? Я про це тобі не казав. Я просто казав, що зараз дуже біжучий час. Тобто цей... Технічна революція нас затягає в той час, що вчора були там мобільники, а завтра там ще щось. Голографічний екран. Так, да, а далі супутники там чи що. І ми над цим, воно нас цей час затяг. Ну, затяг на добро, на зло. Затяг куди? Це прірва? Ну, затяг. Це безвість. Це чому? Не прірва. Чому безвість? Це безвість, бо далі немає виходу. Немає там виходу. В тій технічній революції далі будуть роботи там, чи ще хтось. А де вихід?
А ти далі, у тебе роботи будуть на вроді сапати. Тобі чого хочеться? Ні. Ну, а це безвість. Далі глибинна віра в собі. Глибинна, яка не стосується ні релігії, ні. Далі розуміння того, що земля наша, так само, як ми жива, це істота, ну, чи істота, чи... Ну, це вже якийсь пантеїзм, Паша. Та Богу, ну, Боже, ну, не знаю я цих слів. Та знаєш. Не хочу знати. Це не пантеїзм, це не моя віра. Все живе. І як ти любиш його, так тебе і полюбить. Підеш хімію по землі, вона тобі хімію воздасться. Підеш руками, прогорнеш, поцілуєш ту бараболинку. Вона тобі 100 разів віддасться і на наступний рік. Да, але як ми можемо це змінити? Часто ми не владні тут, розумієш? Да, от ми в прірву затягаємось науково-технічним процесом. Не ми, не ми. Просто є обічний, чи як там, зовнішній світ, де є депутати. Там, де... Без сумніву, добре, ми маргінали. І всіх інших він і разом з нами маргіналами затягає цей світ. Як я з цим не боротись? Маргінал. А хто? Дурень. Я не знаю, що це за слово маргінал, не маргінал. Ну, це ті, які на, на стороні мейнстриму. Це слово чуже моїй мові. Добре, добре. Ми сторонні. Спостерігачі. Або обічні. Де ми нашим словом, на жаль, ні ти, ні я нічого не можемо змінити. На жаль, на превеликий жаль. Як не може змінити і Шевченко, і Стефаник. Ні, ну це якось, от ти коли так кажеш, то я, мені страшно, тому що я не розумію, що я тоді роблю і що ти тоді робиш. Якщо ми нічого не можемо змінити словом. Ти робиш те, що і я роблю. Ну, але якщо ми нічого не можемо змінити, то для ну, чого? Ти хочеш, ну, йди в депутати, ти міняй. Це ж зовнішній світ, цей депутатський, там, професор, який угодно. А є світ прекрасної світової цивілізації, в якому є, попри всякі нації, і Пушкін, і Шевченко, і Гоголь, і хто там тільки не є, і всі вони там не сваряться. Вони всі є в одному колі і дивляться на нас згори і покивують головами. І що ти думаєш, вони про нас думають? Як нас оцінюють? Я не знаю. Але я чую присутність в їхніх творах, розумієш? Вони лишили по собі те, що не минається. Ну от послухай Пушкіна. Товарищ, вірь, взойдет она зря пленительное счастье и на обломках самовластия. Напишут наші імена. Є Пушкін і з Гавріліадою, що нема дурного Пушкіна. Так само, як не все в Шевченка геніальне. Бо не все він видавав. І не все він писав. Після нього і Куліш за нього писав. Дописував. Чи правив, я не знаю. Сьогодні це не розбереш. Ну, Шевченко, в чому? Шевченко уклав єдиний свій перший кобзар. Єдиний. І там було щось 13 чи 12 віршів. Ти хочеш сказати все інше, як Біблія писалось, переписалось? Я не знаю. Розумієш, там, де я не знаю, я не хочу казати. Я не знаю. Я знаю, що всі решта видань були йому заборонені. І те, що видавалося, не було ним укладене, розумієш? Навіть ті видання, де російська цензура там не могла поправити,
де видавалося за кордоном, він там не правив. А після смерті, то взагалі, Бог його знає, що там і як там. Але його геній, геній Шевченка, його всемогутній, всемогутній. Ну, в чому він геній? Саме, от Шевченка, в чому? Я розумію, в чому геній Лесі Українки, скажу тобі чесно. Ну, я не знаю, в чому геній Шевченка. От може ти мене переконаєш, я не можу цього серцем досягнути, розумієш? У вірі в слово. У вірі в слово. В слово, в якому є і Бог, і все є. Спочатку було слово, а потім був Бог. Леся Українка, вона логічна, вона тобі більше підходить. А Шевченко просто вірив у слово. Ти почитай. Вона подар... теж вірила у слово. Потім. Потім. Але спочатку написала, от у нас і є вже свій Дон Жуан. Вона, як Франко, ніби працювала на європейську нашу націю. Так, а може, якраз через те вона і була така потужна, що вона працювала на європейську нашу націю? Ну, це твоє, я ж нічим не сперечаюся. А Шевченко мій. Так от чого він твій? Через те, що він серцем писав? Чому? Чого саме? От ти як відчуваєш? Я питаю тебе, як шевченківського лауреата, до речі, так, цілого. Так, зараз получиш за лауреата. Я не знаю, як писав Шевченко. Не знаю. Але знаю зі спогадів про нього, що він каявся, що я замість того, щоб малювати, писав оці неприкаяні вірші. Він не міг не писати, ти розумієш? Оцей стан, коли ти не можеш не сказати, бо інакше вмреш, це на рівні Шевченка, це на рівні Стефаника, якого за це розбив параліч, а Шевченка схопила водянка. Кожен за це платить дуже високу ціну, неймовірну ціну. Ти думаєш, що ти теж за своє слово платиш велику ціну? Дуже велику. Вже плачу. Вже плачу, але думаю, Господь мені поможе не лежати в лікарні, а просто так піти. Або померти в бою. Павло, добре, от у Шевченка і у Лесі Українки були такі, якби, часи, чи то, я б сказала, провидницькі якісь речі, вони писали про це. Тебе от буває таке, що ти щось, як ніби, перечуваєш, щось таке? Буває. Вище дане, не знаю буває, звідки. Буває, але я цього боюся. Чого? Це щось сумне? Я не знаю, хто мені говорить, чи Бог, чи сатана. У них голоси однакові. Сатана теж ангел, тільки падший. Тобто зрізнити дуже важко. Є оці видіння, але чи вони божі, чи сатанинські, дуже важко зрізнити. Розумієш, якщо навіть буде всяка правда і трошечки брехні, то це вже лукавство. Сатана лукавий, Бог правдивий. Як тут розпізнати? Так ніколи не розпізнаєш, тим більше, якщо ти кажеш, крапочка малесенька, лукавство. Ти навіть не побачиш, як вона до тебе підбереться. Ну, і я не знаю, може в мене теж в поезії щось від того нашептаного, від лукаво. Я не знаю, я стараюся почути голос Бога, а не сатани, бо той нашіптує. А Бог помагає. Павло, ну, для всіх було колись, ще, це вже давно, правда, шоком, що ти все-таки переїхав жити у село, таку глибинку далеку. І навіть, я пам'ятаю, в газетах писали про це, такі розлоги, репортажі. А от все-таки, як ти зараз би оцінив взагалі ситуацію на селі? Воно занепадає, це? Воно вмирає. Просто вмирає. Вмирає і фізіологічно? Так, да, в першу чергу фізіологічно. Пішла вода з криниць.
навколо орендатори. Люди в більшості свої пенсіонери, нема молодого покоління. Пенсії в тих, що відробили на державу, мізерні. Один магазин на все село, де великі ціни. Пішов, купив хліб і олію. Все. Далі грошей не хватило. Ну, але ж ти маєш за те вирощене на своєму городі. А за нього треба, вибачай, вирощене. Треба зорати той город. Хтось має його орати, чи мені скопувати? Ти маєш вирощене. Іди й ти май. Так само легко. Чого ти не маєш свого вирощеного? Чого ти не маєш своєї курки? Бо до неї треба зерна. До городу треба лопати, трактора. Так, але ми говоримо зараз про речі чисто такі матеріальні, абсолютно. Mm. Але ж ми знаємо, що занепад і інший там відбувся вже давно, причому в тому селі. Чи ні? Чи це не так? Чи я не права? Занепад є загальний, розумієш? Село, місто тут не має значення? Так. Да. Занепад загальний. Занепад почався, вибач, я тобі високими словами кажу, занепад почався від того, коли людство полізло в космос, куди не можна було лізти, взагалі, туди не можна лізти. Ой, чуєш, та людство робить ще купа гірших речей, ніж лізе в космос. О, чекай, зараз в космосі повно космічного сміття, повно озонових дір. Так. Зараз, завтра на тебе впаде чи сонячне опромінення, чи той мусор. Ти ж нічого не знаєш, просто що занепад пішов від того, що ніби влада, яка відповідає за народ, робила за народ ніби те, що він хоче. Ну, справді, бо народ хоче що? Ситно їсти, гарно жити. Ну, і зараз, ну, народ. Хліба і зелість. Ну, але ж, звичайно, але, він не думає про озонову діру. Для чого йому та озонова діра, Павло? Та він думає, що він переживе, а там діти, там хай ростуть далі. Але сьогодні хліба і зелість нема. Тому сьогодні і повстання, і хліба, і зелість нема ніде. Бо там хмара пролилася якимось там хімікатами, там пожежа, там повінь, там... А зелість по телевізору. Ну, це от якраз і є. Вони ж якраз і дивляться. Я тобі зелище. Ну, щось таке, да. Ну, але не хліб. Я просто не знаю, як, ну, що з цим робити, як з цим можна боротися. Ну, крім любові, як ти кажеш, до землі. Ну, що ж ми зробимо так? Ми любимо так, інші не люблять далі. Ой, не будьте такими, як вони, хіба що. Оце все. Не уподібнюватися ним, не погоджуватися. Можна і ні в якому разі не воювати. Бо скільки не воюєш з сатаною, твоя сила йому передається. Ну, а як же їх тоді побороти, якщо не воювати? Любов'ю. Тільки любов'ю. Вони від того знищуються. Але не коханням, а саме вірою, любов'ю, милосердям, подільчивостю. Все те, що написано в 10 заповідях. Дивіться, але живіть по них. Не зраджуйте, не піднімайте руку на маму чи на тата. Подайте спраглому. Не вбий, не вкрадь, не осуди. Не осуджуй, бо от зараз ми з тобою говоримо, тут нема що осуджувати. Ну, бо це їх тільки збагачує, наше осудження. Проти них треба повстати чистотою своєї душі, своєю вродою, своєю поставою, з тим, що тебе ніхто не зломить, з тим, що ти в вишиванці, а не в кросовках, з тим, що тебе ніхто не може побороти.
Мені здається, що це гарне завершення нашої програми. Ти боявся, що це буде довго, насправді це все дуже швидко відбулося. Таня, це не завершення. Я хотів би тобі сказати, тобі це є. Не прогав його, не загуби. І мені воно є, але я його ще шукаю. Я не такий геній, як ти говориш, що там ще. Я простий сільський чоловік. От бачиш, в результаті казав, що мене поб'є, але практично довів до сліз. Ну, а далі поб'ю і будеш плакати, хоч будеш знати за що. Ну що ж, прощаємося з нашими глядачами. Зустрінемося завтра. До побачення. Любіть один одного, любіть цей світ.